У росіян немає належних механізованих сил для просування за межі Бахмута. Так вважають в Американському інституті вивчення війни. Наразі у самому місті фортеці тривають важкі бої. Вистояти нашим захисникам допомагає, зокрема, і зброя від західних союзників. Наш наступний сюжет, створений спільно з колегами з військового телебачення, про те, як українські бійці використовують британські гаубиці L-119. На цих кадрах наші бійці працюють на одній із гаубиць L-119 на Бахмутському напрямку. Ці 105-міліметрові потужні і одночасно легкі гармати надали Україні британці. Загалом 36 штук. Постріл! Гармата сама по собі стріляє дуже-дуже тихо. То виходів практично її не чути. Ну, вночі гарно чути, а так в день, то воно не глушить, як стара радянська техніка, тобто старе радянське озброєння. Традиційного вогняного спалаху під час пострілу гармати не відбувається. Це посилює її маскування. Навіть по радіоперехопленнях деколи приємно чути, що воно звідки летить, а ми не знаємо, звідки воно летить. Ну, її перевага в тому, що вона набагато точніше, ніж ті, що в нас до цього були гармати. На Бахмутському напрямку, де нині точаться запеклі бої, точність та продуктивність зброї – особливо важливі характеристики, кажуть наші захисники. Вчора на наші позиції заходила сушка, яка розгрузилася. Ну, якби є, з тієї сторони є спеціаліст, не можна нехтувати. Якщо їх частично називають мобіками, ну, є там спеціалісти, повірте. Попри те, що основне завдання цієї гаубиці – знищення живої сили противника та легкоброньованих цілей. Нещодавно українським бійцям вдалося з гармати підбити ворожий танк. Тож наші захисники наголошують – мотивації, щоб громити росіян на полі бою, в них вистачає. Разом до перемоги! Слава ДШВ! Слава Україні! Героям слава! Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».